У Києві плату за комунальні послуги зменшуватимуть за допомогою лічильників. До кінця року їх планують встановити в усіх муніципальних багатоповерхівках. Відтак, кияни платитимуть лише за спожите, а не за кількість квадратних метрів. Такий крок, кажуть представники влади, дозволить скоротити суму по платіжці майже вдвічі. Які ще заходи допоможуть заощадити тепло та кошти, знають наші кореспонденти. Минулий опалювальний сезон показав, в будинках, де є лічильники та регулятори температури, люди за теплоенергію платили по 8-9 гривень за квадратний метр, тоді як нормативний тариф складав вдвічі більше. Аби заощаджувати гроші киян і надалі, місто цьогоріч збільшило свою допомогу на впровадження енергоефективних заходів. Місто в цьому році масштабувало програму співфінансування заходів з енергозбереження в будинках 70/30. Тобто проєкт співфінансування, на відміну від минулого року, ми в 4 рази збільшили фінансування цієї програми і заходи, які дозволяють реально зменшити вартість комунальних послуг. Уже визначено 73 будинки, які братимуть участь у цій програмі. Проте влада планує провести ще один конкурс, аби таких щасливчиків стало більше. А от теплові лічильники встановлять у всіх будинках, які не отримали їх минулоріч. Проте різке підвищення тарифів спричинило ріст заборгованості споживачів, а це ставить під ризик стабільне проходження опалювального сезону. Задовженість компанії «Київенерго» перед НАК «Нафтогаз» становляє чуть менше 600 мільйонів по ВІІ. Обща задовженість потребителів перед компанією більше 5 мільярдів. Тобто в 5,5 разів сьогодні задовженість перевищає обов'язки компанії. «Київенерго» звертається до киян. Влітку, коли не треба платити за тепло, максимально погасити свої борги. Бо «Нафтогаз» вже заблокував рахунки компанії і нарахував 75% різних штрафів. А це означає, що «Київенерго» позбавлена можливості повноцінно підготувати мережі до опалювального сезону. Зростає заборгованість киян і за надання інших комунальних послуг. Тому місто запропонувало постачальникам компослуг запровадити зрозумілий механізм реструктуризації, врахувавши фінансове навантаження на людей. Там, де є об'єктивні якісь обставини, об'єктивні труднощі, необхідно давати змогу людям робити реструктуризацію боргів і сплачувати за якийсь певний період тих боргів, які накопичились, а їх накопичується достатньо багато. Кияни поки не поспішають реструктуризовувати свої борги, хоча компанії вже запропонували прийнятні умови. З весни цього року регламент був відкоректований, і людям предоставляється можливість производити оплату в течение 60 місяців. Це умови, при яких оптимально можна спланувати і текущий свій платеж, який на сьогоднішній день крайне важливий для міста, і порядок розрахунків по задовженості. Закон передбачає, що у випадку заборгованості за комунальні послуги понад 10 мінімальних зарплат, тобто близько 14 тисяч гривень, комунальники можуть повернути свої кошти через арешт майна боржника. Днями ми відзначали День героїв. В Україні вони були іспокон віків. Нині справжні герої відстоюють цілісність нашої держави на Сході. Ціною власного життя та здоров'я наші вояки захищають мир та спокій українців. І саме 26 травня 2014 року точилися бої за встановлення контролю над литовищем Донецького міжнародного аеропорту, що мав стратегічне значення. Його захисників назвали кіборгами за їхню безстрашність, відвагу та жертовність. Одного із таких героїв раді вітати у нашій студії. Отже, зустрічайте кіборга Анатолія Сварида. Пане Анатолію, доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Власне, ось, так би мовити, скажімо, не те, що назва, не знаю, як точніше виразитись, але кіборг. Для вас, для бійців, котрих, так би мовити, почали так називати, це має ось значення? Ну, я же из когорты уже крайней группы защитников, да. Нормальные бойцы туда ехали. Не потому, что так называли, да, потому что понимаем, что это наша земля. И стремились туда попасть. Ну, отчасти, возможно, может быть, из-за названия. Может быть. Но, как правило, мало хто із тих, хто там був, тому ходять і цим кичаться, скажімо так. Як потрапили ви на Донецьке литовище? Ну, я в районі аеропорту отримав перше ранення в декабрі, 2 декабря, а потім після госпіталя вже їхав на... Получилось, що крайній заїзд. Ситуація була на то час дуже складна в районі аеропорту. Він був в окруженні.
и прорывались мы ночью под обстрелом. Была наша МТЛБ обстреляна. Ну, между мной и бойцом стояла канистра с водой, она была пробита. Вот. При подъезде нас сразу начали забрасывать гранатами. Ну, повезло, что никто не было выстрела из РПГ, и нам получилось заехать, загрузить раненых, которые машина увезла. Ну и мы непосредственно уже начали выполнять приказ по обороне аэропорта. Ну и потом уже эти дни крайние, которые мы попали, когда были газовые атаки и два подрыва крайними, которые уже стало последним, потому что то место, которое мы держали, удерживали, да, позиции, на том месте осталась воронка. К сожалению, так получилось, да, и что понесли мы потери, к сожалению, от взрывов. И потом уже, когда так вышло, что часть ребят ушла, я остался с ранеными и погибшими. И потом уже на утро, когда не было ни эвакуации, ни помощи, и ребята, половина из них умерла, да, я пошел на переговоры с той стороной, чтобы ребят выживших спасти, да. Это мне удалось, ребята живы, некоторые вернули в строй, даже вот Стас Столбан без ноги, без одной. Вот. Ну, месяц побыл в плену. Такая история насыщенная, скажем так, да. Вот. Що взагалі було, скажімо так, найтяжчим в ті моменти під час оборони, адже шалено там переважала і кількість ворога, і просто застосовували і важке озброєння, і стільки техніки, просто неймовірна кількість в порівнянні. Саме тяжело это холод і смерть, і побратима. Так нормально все, в принципі. З тими побратимами, які, на щастя, залишилися живими, зараз наскільки тісно спілкуєтеся, наскільки йде взаємопідтримка? Підтримка йде, да. Ми створили громадську організацію, яка називається «Серця кіборгів». Направлення основне – це допомога сім'ям погибших. Ну, діти, в основному діти. Зараз вона, слава Богу, вийшла. Зараз знаходяться наші 45 дітей в Хорватії. Да, на отдыхе буквально позавчера вернулась группа бойцов, которую я возглавлял, были очень понравилось. Хорватский футболист Ибица Пирич, он второй год проводит гуманитарную акцию. Дети, в том году, по-моему, 600 было детей. Вот, и сейчас, так, ну, здесь организовывал я, то есть по его приглашению, мы там визы, сопровождение, транспорт, который договорились в КМДА, нам дали, да. То есть, ну, все отлично, все получилось, и дети счастливы, ну, и бойцы также, да. Вот, так что работаем, общаемся, помогаем, но как без этого никак. Ну, власне, якщо говорити про сам аеропорт, його завжди називали важливим стратегічним об'єктом. У чому ж полягала ось ця стратегічність? Ну, смотрите, дело в том, что его удерживали так долго, потому что надо было укрепить оборону вокруг аэропорта, да, по селам, которые там находятся. То есть он был таким певным стримовальным пунктом, точкой? Так точно, да? Ну и как символ, да, что это действительно важно, потому что тяжело, трудно, но удерживали и... Я повторю, что ребята хотели туда попасть, да, проявить себя как воины. Как я писал, ну, в книге «Ад-242», там наши, где наши истории, я говорю, что казацкий дух, он там был. Да. Мы многие годы он спал, даже столетия, наверное, да, но здесь он четко проявился. Власне, ось цьому сталевому характеру и мужності завжди є підтримка, завжди є тил. Як у вас, тому що знаємо, що ваша дружина, ну, вирушила тоді на ваші пошуки? Ну, очередной раз доказую, що наша земля,
да, и самая красивая женщина, я говорю, самая плодовитая земля. Вот, и да, жена проявила такой недюжинную силу воли, да, и доказала, что мы на своей земле делаем правильные дела. Да. Она мне дозвонилась в аэропорт на телефон моего бойца Паши, итальянца, и говорит: я знаю, что ты ранен, что ты не ходишь, но всыпьте им там по первое число. Так что, ну, мини-кіборг. Ну що ж, ми дякуємо вам, вашій дружині і, власне, всім захисникам, і не тільки Литовища, власне, всі, хто стоять зараз на сході нашої держави. Справді, ну, це неоцінений внесок в все майбутнє просто України. Я хочу нагадати, що гостем нашої студії був Анатолій Свирид, кіборг, голова громадської організації «Серце кіборгів». На нашому годиннику тим часом уже 9:00, і Олександра Роздорожна готова поділитися добіркою свіжих новин, тож СТН за мить. Мої вітання з добіркою актуальної інформації. Вже готова відзвітувати команда СТН. Почнемо з подій на Донбасі. Ситуація на сході країни залишається напруженою. Загалом протягом минулої доби проросійські найманці 28 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових, повідомляють у штабі. Не припиняються обстріли поблизу Донецька та Горлівки, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та мінометів ворог двічі бив по опорних пунктах сил АТО південніше Авдіївки. Зі стрілецької зброї бойовики гатили по захисту захисниках Мар'їнки, а біля Станиці Луганської з гранатометів знову фіксували прольоти 6 ворожих безпілотників. По Широкіному незаконні збройні формування відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Вчора бойовики знову понесли втрати біля Новотроїцького. Там проросійські банди вкотре спробували нанести ураження нашим підрозділам, використавши протитанковий ракетний комплекс. Однак, відкривши вогонь у відповідь, українські воїни знищили ворожий вогневий засіб. Активізувались підрозділи російсько-окупаційних військ і на Луганщині. По наших опорних пунктах під Новозванівкою противник відкривав вогонь із кулеметів, зенітних установок та озброєння бойових машин піхоти. СБУ викрила черговий схрон з гранатометами та автоматами. Схованку з військовою зброєю співробітники спецслужби спільно з поліцією виявили у будинках кількох мешканців Покровська, що на Донеччині. Зокрема, правоохоронці вилучили 5 гранатометів РПГ-22, підствольний гранатомет та 125 гранат до нього, 6 гранат РГД-5, 2 автомати Калашникова та велику кількість набоїв різного калібру. Поліція відкрила кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. А Кабмін створив єдине вікно на митниці. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, відтепер будуть повністю систематизовані усі митні процедури. А це значно спрощує та скорочує час на їх проведення, оскільки єдина електронна база даних дозволяє різним службам контролю в автоматичному режимі обмінюватись інформацією про вантаж, який проходить через український кордон. Відтепер прийняти рішення щодо здійснення відповідного виду контролю потрібно не більш ніж за 4 години. Інакше застосовується принцип мовчазної згоди. Тобто IT-система автоматично формує позитивне рішення про проведення державного контролю, яке є підставою для завершення митного оформлення товарів. А вже з серпня запрацює митний огляд, який передбачає фото- і відеофіксацію. Від початку року до столичного бюджету надійшло на 1 мільярд гривень більше від запланованого, а в порівнянні з минулим роком міська скарбниця зросла на 30%. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, саме збільшення надходжень до бюджету дає можливість киянам, особливо малозабезпеченим, відчути зміни на краще. У столиці найдешевший в Україні соціальний хліб, який продається у сотнях кіосків «Київхліба» по всьому місту, а в мережі комунальних аптек «Фармація» пільгові категорії можуть придбати дешеві ліки. Попри загальний спад економіки в країні, столиці вдалося суттєво збільшити і видатки на освітню галузь. Двічі збільшили фінансування на освіту, тому що ми вважаємо, що наших дітей повинні виховувати нормальні викладачі, які не думають, як їм вижити, а думають, як навчити дітей. Така ж сама ситуація зараз будуємо. Багато років ми не проваджували, не відкривали дитячих садків. В минулому році відкрили 2. 2 школи, 2 дитячі садка. В цьому році відкроємо 3 школи, 3 дитячі садка, може бути 4, встигнемо.